Так виглядає книга «Флора Хмельниччини». На 240 сторінках її автори вмістили інформацію про 1649 видів рослин області. У нас в області ще не було такого видання. І це вперше така велика узагальнена праця. І дійсно вона є актуальною, вона є необхідною. Ну, прийшов час уже видати було таку працю, де б узагальнити, зібрати всі ці цікаві факти і донести до читача. Лілія Юглічек розповіла, у співавторстві з Людмилою Любінською укладала книгу «Флора Хмельниччини» 2 роки. На збір інформації, за словами науковців, знадобилося 30 років досліджень. Це 30 років походів в природу, це поїздки по всій нашій Хмельниччині, це і по скалах, і по товтрах, це і по болотах, і по річках, це по лісах, і по степах, це роки, це і в сезон, і позасезоння. Це вивчення того, що було, прийшло до нас у спадок від наших попередників, наших науковців, які працювали тут на Хмельниччині, від тих науковців, які приїжджали сюди працювати. Складаючи цей перелік, ми опрацювали дуже багато різних літературних джерел. Ми працювали в гербаріях наших національних. Ми опрацювали праці тих людей, які колись були в експедиціях на території Хмельниччини, які видавали статті. Тобто це дуже велика і кропітка праця. Лілія Юглічек і Людмила Любінська називають книгу «Флора Хмельниччини» спільним проєктом науковців, фотографів, школярів і студентів. Присвятили працю авторки видання своїм наставникам. Свою книгу ми присвятили нашим науковим керівникам, видатним українським ботанікам, професорам Тетяні Леонідівні Андрієнко-Малюк та Борису Володимировичу Заверусі. Ми з того дуже горді, що ми змогли, бодай так, сказати дякую цим великим вчителям. Авторки «Флори Хмельниччини» розповіли, оформили книгу так, щоб вона була цікава для пересічного читача. Там викладки є суто наукові і є викладки такі, які трошечки би розважили людей. І легенди якісь, і вірші, і свої якісь легенди, і свої якісь вірші. От, щоб легше читалося. Бо якщо би дати чисто наукову книжку, вона би, напевне, лежала на полицях бібліотек. А нам хотілося б, щоб з нею працювали всі. Частина ілюстрацій у книзі належить фотографу-аматору Миколі Рябому. Важливо знайти, побачити рослину. Це основне. І що вона була цікава, що у нас росте, оскільки багато рослин з кожним роком їх кількість зменшується. Рідкісні рослини, того рідкісні, що вони з часом можуть попасти, їх треба оберігати. Книга «Флора Хмельниччини», розповіли її авторки, вийшла тиражем у 1500 примірників. Її розповсюдять по освітнім закладам області. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.